Ви основне студенти мусите зрозуміти, що в нас не є якийсь такий простий дурдом. В нас дурдом суворого режиму. До прикладу, то я вам зараз покажу, лежить в нас жіночка, нас же п'ятий рік на і продає хату. Ніяк не може продати. Ті макляра шахраї її голову крутили, розумієте, направо, наліво. Так їй потік дах же тепер, коли вона постійно питає, чи є клієнт на хату. Вже зараз, слава Богу, йде на покращення. Галю, привіт! Як твої справи? Що є клієнт на хату, готова ще опустити? А видите, знову загострення. Ну, одним словом, з тим продажем хатів, то треба бути обережним. Славко, слухай, викличеш ненька її чоловіка, бо там щось вроді, з зі хатою рішило. Треба її виписувати. По вже дзвоню шеф. Галя я продав хату. Не може бути того. Як? Єдин хлоп мені то порішав. Не дури мене. Та я ті кажу, рішив. Ти так кажеш, без просто забрати мене з дурки, бо тобі дома сексу не вистачає. Та я тобі говорю, кохана, то Сашка Мількович в ві Львові він багатьом людям вже поміг. Він продавав такі хати, що бішлі, як трафив. Не віру. А, не можу в то повірити. А, то правда, кохана, клянусь. А, не може бути. Він взагалі одному хлопець продав хату, то було напівпідвальне приміщення. І Тлучок на вулиці, і він продав. <кій> Мій коханий, я тебе люблю. <кій> і вже знайшов нам нову хату, ту, яку люди тоді не хотіли продати, але Сашко знайшов як рішити. Добрий день. Ви в курсі, що ваша хата є продана. продана. Як то продана? Ми передумали продавати. Що сталося в рамку? Та во знову по хату прийшли. Крапка, хата більше всі не продає. Скажіть, вам колись машини палили. Та ви поліцейські чи хто? Та щось би мали таке говорити. Не треба нас тут страшити, бо ще й на вас всі управа найде. Нє, друзі. То навіть ніхто не починав страшити. Мількович просто попросив мене попередити. Столищі. Ооо, нє нє. Якщо ти хочеш без би в Львові. Тебе почали поважати, ти мусиш говорити на їхній мові. Не кажи «Стулесі» а кажи завели кабіну. Або якщо хтось тобі взагалі набрит, то кажи відканай. А коли хтось із тебе сміє, то кажи так: «Збейсі вася дядя. «Збейсі вася дядя. Видиш? А наприклад, якщо хочеш з якоюсь файною тьолкою замутити, то кажеш так: Ей, мала, може вечором щось цикнем? Ей мала. Вечором цикнем? Видиш? Я казав, що з тебе будуть люди. За велика бену. Десь, виведеш, там волок стоїть по телефоні, говорить. Без би провірити, що ти прийшов в школу пацана, мусиш зараз підійти до нього і сказати: Слышиш, старий, є якісь пару грень пацанів підігріти. Що застів підійти? Нє. Мені сі здає застів. Просто раніше сам пацанів в селі грів. А зараз, турку, підпишися на той канал, переозвучка на Ютубі. Я вибачающі, пані, скажіть, а як найти інстаграм автора то все озвучує? Він в дебіл.